Моє шанування і рада вітати усіх, хто з нами на телеканалі «Нова Волинь». Як завжди, у понеділок до вашої уваги передача «Варто знати», в якій ми обговорюємо суспільно важливі теми. Сьогодні маємо можливість поспілкуватись із фахівцями ПрАТ «Волиньобленерго». Електроенергетика надзвичайно важлива галузь для усіх, особливо взимку. Ну і зважаючи від того, що усі ми залежні від електроприладів, мережі інтернет і усього, що з цим пов'язано, то стабільна робота «Волиньобленерго» фактично забезпечує нашу стабільну життєдіяльність. Отже, сьогодні в гостях нашого телеканалу Святослав Дмитро, це заступник директора з технічних питань. Добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі. І також Оксана Гентіш, заступник директора з комерційних питань ПрАТ «Волиньобленерго». Добрий вечір. Моє шанування. І нагадую телеглядачам, що ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі. Маєте можливість телефонувати до нас, аби отримати відповіді на запитання, які вас цікавлять. Номер нашого студійного телефону, він незмінний. Зараз бачите його на екрані. Отже, найперше питання про те, що у платіжках лучан за жовтень, зокрема в тих, які видають термінали Ощадбанку, зазначено, з технічних причин неможливо оплатити цього місяця використану електроенергію. Чому виникла така проблема і чи ці суми не стануть боргами для споживачів? Дійсно, така проблема була, але вона була не в платіжках за жовтень, а в платіжках за вересень на початку жовтня. Це пов'язано з тим, що у нас споживачі міста Луцька розраховуються через місцевий обчислювальний центр. Місцевий обчислювальний центр приблизно 4, 5, 6 числа всі надавачі послуг здають свої нарахування, заборгованість, і обчислювальний центр це все об'єднує і передає на приймальники платежів, на банки. Але в зв'язку з тим, що ми змінювали своє програмне забезпечення, ставили чуть новішу версію, ми чуть не встигли вивірити заборгованість, нарахування і запізнилися буквально на 2 дні передати цю інформацію, але на другий день ми цю інформацію передали і далі люди змогли нормально оплачувати за електроенергію. Але ті люди, які не змогли оплатити в перший-другий день жовтня місяця, то вони оплатили це пізніше і фактично заборгованості як такої не було в тих людей, хто хотів оплатити. Можна вважати, що це нештатна ситуація? Це нештатна ситуація. Ну, ми не часто це робимо, просто такі технічні речі були, пов'язано було з тим, що люди мають багато пільг, багато субсидій, ми хотіли все ретельно повивіряти, щоб не було якихось необґрунтованих боргів чи переплат. А загалом, яка ситуація із оплатою, от, зокрема, щодо побутових споживачів, чи є борги? Звісно, є в нас борги за спожиту електроенергію. Зокрема, це є споживачі, в яких складні фінансові справи в сім'ї. Хоча, як правило, ті люди, які не мають нормальних заробітків, вони можуть оформляти субсидію, і держава їм допомагає оплачувати свої комунальні послуги. Є такі споживачі в нас, які зазвичай, напевно, чи дуже зайняті, чи інколи їм немає часу займатися розрахунками за електроенергію, і буває, що вони місяць-два не сплачують. От, і бувають навіть такі споживачі, які досить відомі в Луцьку там чи в області, ми їх знаємо по прізвищах. Є така, на жаль, ситуація. Зазвичай ми попереджаємо споживачів, нагадуємо про те, що потрібно оплатити. Буває, що ми дзвонимо часто, у нас встановлені телефони автодозвону, дзвонимо до споживачів на їхні телефони, нагадуємо, що потрібно розрахуватися. Але є, звичайно, є заборгованість. Чи є споживачі, які мають такі довготермінові і великі борги? І що з такими людьми? Як ви з ними працюєте? Якщо споживач має більш тривалу заборгованість за спожиту електроенергію, ми попереджаємо споживача, чекаємо місяць, щоб людина могла піти розрахуватися, оплатити. Якщо вона не має можливості, ми їй повідомляємо, що вона має право укласти договір реструктуризації заборгованості, враховуючи ті доходи, які в неї є. І якщо людина все-таки не розраховується, не хоче укласти договір реструктуризації, то ми все-таки вимушені вимикати електроенергію і не допускати подальшого збільшення заборгованості. Наскільки складно потім все-таки приєднатися до мережі? Без електрики жити неможливо на сьогодні.
ну, так як є, так є. Всі ми люди цивілізації, не кажучи там про телевізор, елементарно світло, елементарно інколи обігрів оселі і всі електроприлади – це все електрика. Тобто, чи повинні тоді такі люди сплатити додатково за те, щоб ви їх підімкнули до мереж, і чи накладаєте якісь штрафні санкції, чи є примусове стягнення цієї заборгованості? Ні, вже протягом року оплата за повторне підключення не стягується із споживачів. Споживачі, які розрахувалися, якщо вони хочуть, щоб в них електрична енергія була вдома швидше, вони, ну, потрібно їм прийти до нас і показати свої платіжні документи про те, що вони всю заборгованість оплатили. Якщо ж споживач до нас не прийшов, не показав свої квитанції про оплату, то ми після отримання коштів по банку, ми бачимо кошти, зараховуємо ці кошти і в трьохденний термін в містах і п'ятиденний термін в сільській місцевості відновлюємо постачання електричної енергії таким споживачам. Взагалі це поширена ситуація? Наскільки от бригадам обленерго доводиться часто мати з таким справу? Тобто чи якась можлива статистика є по області? Ну, в нас взагалі наш персонал постійно працює з заборгованістю і з розрахунками населення, і з юридичними споживачами. Фактично, ті працівники, які працюють безпосередньо в філіях обленерго, вони часто телефонують, спілкуються з споживачами, готують попередження, нагадування, повідомлення. Ті бригади, які виїжджають на відключення, вони вибирають вже там по напрямках, по населених пунктах, займаються відключеннями. Буває, що вони приїжджають до споживача, а споживач тільки оплатив, показує квитанцію. І таке буває. Але ж, ну, приблизно ми відключаємо і до 200 споживачів, до 300 в місяць за заборгованість. Дякую вам. Розпочався опалювальний сезон, от він вже місяць триває. Ціна газу є досить висока на сьогодні. І, зважаючи на це, держава заохочує споживачів переходити більше на електроопалення. Що потрібно людям, які все-таки вирішують замінити систему опалення у своєму будинку, і з чого починати цю процедуру, наскільки вона складна? Ну, якщо людина хоче користуватися електроопаленням чи зробити собі альтернативу газовому опаленню, вона повинна спершу визначитися, яким саме опаленням вона хоче користуватися. Другий момент, вона повинна з'ясувати, чи тієї договірної потужності, яка в неї в договорі передбачена, чи їй достатньо буде для використання того чи іншого електротермічного обладнання. Якщо потужності достатньо, то вона може розпочинати вносити зміни в проєктну документацію і далі вже проводити роботи по облаштуванні електроопалення. Якщо ж недостатньо цієї потужності, то вона повинна звернутися в філію і замовити послугу з приєднання. Якщо вже послуга з приєднання виконана, я думаю, Святослав Семенович доповнить трошки по приєднанню, як це виконується. Тоді людина виконує, ну, робить проєктну документацію, замовляє, виконує безпосередньо саме, ну, самі вимоги проєкту і вимоги по приєднанню, вводиться в це в експлуатацію, вносяться зміни в договір про користування, і тоді людина може користуватися, чи, ну, споживач користуватися електроопаленням і має 3000 кВт-годин зимовий період по вартості першого блоку. Тобто на сьогоднішній день це 90 копійок. З 1 жовтня по 30 квітня. Це пільгова. Так, ну, це якби пільгова, та, тому що всі споживачі, які не користуються опаленням, оплачують з перших 100 кВт-годин по 90 копійок, все інше оплачують по гривні 68. Ті споживачі, які користуються електроопаленням, вони оплачують 3000 кВт-годин в зимовий період по вартості 90 копійок, а все, що більше 3000, по гривні 68. Чи справді це економічно вигідно, чи більш вигідно для держави, зважаючи на те, що Україна має дуже непрості стосунки з Росією, так це назвемо, в якої все ж таки продовжує купувати газ за дуже високою ціною. Чи не створює це от проблеми, зокрема, для Волиньобленерго? Тобто, чи достатньо потужностей мереж наших обласних? Ну, я думаю, що для людини це буде вигідно. По тій причині, що в більшості випадків люди, які
беруть в нас тариф електроопалення, і оцей от збільшений ліміт споживання в місяць, розраховують на те, що споживати електричну енергію в нічний період доби. Тут у даному випадку, якщо людина встановить двозонний облік чи трьохзонний, залежно від того, що вона вибере, вона буде мати ще додаткову знижку на вартість електричної енергії. І відповідно, якщо склавши оці фактори, то людина буде однозначно платити за опалення будинку менше, ніж би вона використовувала газ. Напевно, що це вартість буде приблизно така сама, як і використовувати твердопаливний котел. Наскільки технічно складно пройти усі ці процедурні моменти, ну, от, зокрема, щодо збільшення потужностей, Оксана Любоморівна казала, наскільки потрібно багато провести технічних робіт в оселі, щоб забезпечити можливість використовувати електрику для опалення? Що стосується робіт в оселі, тобто ми говоримо з вами за внутрішньобудинкову мережу самого споживача, то, в принципі, тут не є великий обсяг робіт, тому що необхідно зробити споживачу, ну, формально таких три речі. Перше – це встановити сам прилад, тобто свій електричний котел, і підвести до нього живлення від власного щита. От, оце, певно, будуть найбільш такі затратні його процедури для того, щоб отримати можливість обігрівати своє приміщення електричним котлем. І, відповідно, одразу ж при монтажі цього обладнання провести всі необхідні вимірювання опору ізоляції, контуру заземлення для того, щоб дане обладнання працювало в своїх нормальних умовах, в тих умовах, які передбачені заводним виробником, і щоб воно було безпечне для самих користувачів, щоб уникнути ураження електричним струмом. Що стосується зовнішніх мереж, тобто для того, щоб отримати їм цю потужність необхідну, то процедура збільшення потужності визначена правилами приєднання до електричних мереж, які затверджені постановою Національної комісії з регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Остання редакція цих правил була змінена в травні місяці поточного року, і вона визначає основні процедурні моменти, що необхідно людині зробити для того, щоб чи нове приєднання здійснити, чи збільшити потужність по своєму існуючому об'єкту. Значить, найперше, що треба зробити людині, це визначити, яку ж він потужність йому необхідно взяти для під'єднання свого котла. Процедура для людини дуже проста, необхідно просто визначитися з дозволеною потужністю тих струмоприймачів, які він хоче приєднати. Потужність того ж самого котла і потужність його побутових приладів, які він на сьогоднішній день використовує. Виходячи з цього, він визначить самий перший і основний свій крок, скільки йому необхідно отримати потужність. Чому цей крок необхідно зробити? Тому що в більшості випадків от збільшення потужності приватних домогосподарств – це є стандартне приєднання. Воно може бути першого чи другого ступеня, в залежності від того, яку потужність людина хоче замовити, але в більшості випадків це стандартне є приєднання. І в даному випадку людина буде нам сплачувати кошти за це приєднання відповідно в еквіваленті за кожен кіловат своєї потужності, яку він хоче приєднати. Тому от чому цей крок є найголовнішим і найпершим в діях людини, якщо вона хоче збільшити. Тобто визначити ту потужність, щоб не переплатити в даному випадку якихось лишніх коштів для електропередувальної організації, для того, щоб приєднати свій котел. Наступний крок – це необхідно буде їй зібрати перелік документів, який необхідно їй буде додати до заяви. Перелік документів, він визначений чітко тими ж самими правилами приєднаннями. Якщо ми говоримо за приватне домогосподарство, це ряд основних моментів. Це перше – право власності або користування земельною ділянкою чи об'єктом архітектури, тобто цим житловим будинком. Якщо ми говоримо про приєднання, збільшення потужності, а не нове приєднання, то будівельного паспорта чи містобудівних умов людині необхідно надавати немає потреби, так як об'єкт архітектури вже є існуючий, є допущений з нас. Необхідно додати також топогеодезичну зйомку в масштабі 1-2 тисяч і свої паспортні дані для того, щоб ми могли укласти цей договір приєднання, відповідно до якого у нас будуть відбуватися всі взаємовідносини з людиною. Заява напишеться типової форми, бланк цієї заяви є в нас і на сайті, і аналогічно є перелік необхідних документів, які людині необхідно подати. Так само є і вартість ставок, вони всі є, ця вся інформація є в вільному доступі на нашому сайті, зайшовши на відповідні рубрики, людина вільно з ними може ознайомитись. Так само бланки цих заяв у нас знаходяться і в кожній нашій філії, виробничо-технічних відділах, і наші працівники нададуть консультацію на те, щоб як правильно оформити даний документ.
В подальшому, відповідно до вимог правил, ми маємо 5 робочих днів на те, щоб підготувати людині договір, проєкт договору приєднання і технічних умов. Після того, як вона отримає оці от проєкти, підпише з свого боку, ми надаємо рахунок вартості плати за приєднання. І після сплати людиною коштів, відповідно до даного рахунку, ми, в залежності знову-таки від того, який ступень приєднання буде, яка потужність буде замовлена до приєднання, ми маємо або 20 календарних днів, або 30 календарних днів на те, щоб створити оцю технічну можливість, щоб людина могла приєднатися. Після цього, як буде створена технічна можливість, тоді вже, відповідно так, як попередньо казала Оксана Любомирівна, відбудеться процес допуску самого цього електротермічного обладнання, застосування тарифу, внесення змін в договір на користування електричної енергії і застосування всіх вище перечислених можливостей для людини в частині споживання більшого обсягу електричної енергії за мінімальною ціною, ну і в разі встановлення багатотарифного лічильника ще і використання електричної енергії в нічні періоди часу, знову ж таки, ще певної знижки на вартість електричної енергії. Поговоримо трішки згодом про зонні лічильники, це також дуже важлива тема, але ще таке питання, чи є попит справді на електроопалення, чи переходять волиняни, чи справді привабливо і є бажаючі займатися переоформленням ось цих усіх моментів, тому що процедура вона все одно повний час займає, є досить завдає клопотів. Завдає клопотів, але ви правильно попередньо перед тим, як ми спілкувалися з вами в програмі, сказали те, що відсутність електричної енергії повністю зупиняє життя. Ми всі прекрасно розуміємо, що не вся територія Волинської нашої області охоплена газовими мережами. Не завжди люди мають можливість приєднатися до газової мережі. Можливість приєднання до електричної мережі, вона існує постійно. Тому певною мірою попит на збільшення потужності чи можливість використання електричної енергії в якості альтернативного джерела для обігріву власних приміщень, вона є постійно, попит є завжди. Зараз, на даному етапі, певною мірою нам конкуренцію складає от саме застосування твердопаливних котлів. У нас користуються електроопаленням 2000, більше 2000 споживачів, 2200. От, і зазвичай, дійсно, це альтернативно виконують своє опалення. Газове і електроопалення, чи твердопаливні котли і газові. Ну, мабуть, додам, що все-таки електрообігрів більш екологічний. Ну, з точки зору екології, так, звичайно, тому що немає викидів додаткових в атмосферу, вуглекислого газу та інших продуктів горіння, які можуть виникати. Дякую, маємо телефонний дзвінок. Довго чекає на лінії наш глядач. Вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи можу я користуватись і електричним опаленням, і газовим опаленням? І чи буду я при цьому мати отой тариф, про який ви там так солодко розказували? Ну, власне, я так розумію, що наш глядач і підвів нас до теми зонних лічильників, так? Прошу, дайте відповідь на його питання. Споживач запитав про одночасність використання газового і електроопалення, і чи може споживач користуватися пільговою вартістю 3 тисячі кВт-годин по першому блоку. Ніяких обмежень у разі, коли споживач використовує інші джерела опалення, немає. Тобто, якщо у вас є електроопалення, воно виконане в установленому порядку, тому, який ми озвучували раніше, і внесені відповідні зміни до договору про користування електричною енергією, то ви маєте право розраховуватися по вартості першого блоку в зимовий період в обсязі 3000 кВт-годин. Тобто може бути і газовий котел, і так само електричний так. котел для обігріву, і це все одно дає можливість використовувати так, цю пільгову так. вартість. Так. Ну, і ще економити дають можливість зонні лічильники. Багато також йде мова про те, що, скажімо, краще, якщо є зонний лічильник, пільгова ціна на електрику, і тоді можна там і завантажити пральну машину, чи ще якісь включити електроприлади, але заплатити при цьому менше. Розкажіть, будь ласка, як його встановити, яка його вартість взагалі, яка процедура, і чи кожен бажаючий, чи усім, скажімо, споживачам доцільно це робити, і чи буде від цього економія?
Зонні лічильники і зонні тарифи бувають двохзонні і трьохзонні. Двозонні – це коли зона доби поділяється на два розрахункові періоди. Перший – це день з 7 ранку до 23 вечора, другий період – це ніч з 23 вечора до 7 ранку. Тарифи, які діють при двозонному споживанні, перший тариф день оплачується по звичайному тарифу, вночі людина платить половину вартості. В цій ситуації, ну, якщо людина і не може все споживання перевести там, чи більшість свого споживання перевести на ніч, то встановлюючи такий лічильник, вона вже починає економити, і це споживання, яке вона споживає вночі з 23 до 7, вона вже платить по половині вартості. Трьохзонний тариф, він чуть складніший в тому розумінні, що існує, доба поділяється на три розрахункові періоди, і вже разом з тим, що є нічна зона така ж, як і при двозонному тарифі, в день ще виникає пікова зона. Вона триває з 8 ранку до 11 ранку і з 8 вечора до 22 вечора. 5 годин вона триває, але ці пікові години – це години максимального навантаження енергосистеми. Тариф застосовується 1,5 вартості з коефіцієнтом 1,5, тобто на 50% вищий, ніж звичайний тариф. Цей вид тарифу, він більш вигідний для тих споживачів, які більшість своєї електроенергії можуть споживати вночі. Тому що при трьохзонному тарифі, поряд з тим, що використовується коефіцієнт пікові години 1,5, в напівпікові години одиничка, то вночі споживачі платять 40% від звичайного тарифу. От, але зазвичай нас споживачі більше користуються двохзонним тарифом. Через те, що можна не сильно думати, не сильно слідкувати за піковими годинами, так, але людина собі знає, що вона те, що може, всі енергоємні споживачі, бойлер, пральна машина, кондиціонер, мультиварка, котел, вона все включає в 23-й годині, в 7 ранку виключає, і відповідно от це споживання, яке в неї було спожите в цей період, вона платить по половині вартості. Якщо обрахувати, чи вигідно це робити, чи не вигідно, ну, вартість однофазного лічильника приблизно з роботою по встановленню, по доїзду наших працівників, десь приблизна вартість 1800-1900 гривень. Чому я говорю приблизно? Через те, що лічильник вартість фіксована, а вартість доїзду від філії до споживача вона є різною. Трьохфазний лічильник приблизно коштує біля 3000 гривень. І якщо людина от собі порахувала, що вона може частину свого споживання перевести на ніч, то вже от за 1,5-2 роки при невеликому споживанні 200-300 кВт-годин вона вартість однофазного лічильника точно окупить. Якщо людина трьохфазний лічильник, якщо вона має електроопалення, то я, ну, знаю, ми розрахунки проводили і на прикладі знаю, що такі лічильники окуповуються за 1,5 року. От, якщо людина може своє споживання, ну, перевести, от я в себе вдома користуюся двохзонним лічильником, і у мене приблизно споживання наполовину. Тобто з 23 до 7, те, що я споживаю місяць, то в мене нічну годину якраз 50% виходить. То я економлю 25% вартості тої електроенергії, яку би я мала платити по звичайному тарифу. Встановити такий двозонний лічильник, скажімо, в там типові багатоповерхівці, чи це можливо, і чи можливо це зробити за бажанням споживача? Абсолютно можливо. Людина звертається до нас в філію, пише заяву. Після того, як вона проводить оплату, їй дають рахунок, договір укладають з нею. Після того, як вона провела оплату, ми їдемо на місце, встановлюємо лічильник, програмуємо його, вносимо відповідні зміни в договір, і людина починає розрахунки. Це займає досить недовго часу.
Якщо людина має право і сама придбати лічильник, але до лічильника є певні вимоги, тому що далі нам потрібно його брати на баланс, потрібно обслуговувати, тому лічильник для розрахунків має бути класом не гірше, ніж одиничка, він має бути сертифікований, він має бути повірений, є певні вимоги до засобів обліку, вони в нас і на сайті розміщені, і в кожній філії можна довідатися цю інформацію. Ну, я не думаю, що дешевше буде десь купувати, тому що є, що люди привозять десь за кордону, але потім ми цей лічильник не можемо використати при розрахунках, тому що немає навіть, наприклад, програми, щоб його запрограмувати на ті години, які і пристосувати до того законодавства, яке діє в Україні. Дякую, Оксано Любомирівно. Маємо телефонний дзвінок. Вітаємо в ефірі нашого глядача. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаю. Я мешкаю по вулиці Євгена Коновальця, 1А. І у нас вже кілька років підряд ми платимо по гривні 68. Дуже дивно, що в людей по 90. Коли ж уже в нашому будинку буде по 90 копійок? Населений пункт. Угу. Відповідаю. Ну, я пригадую цю адресу. Це Коновальця 1А. Це будинки, які раніше належали до Луцької КЕВ, потім була Володимир-Волинська КЕВ. І зараз ці будинки передані на баланс ЖКП-3. Вони розраховуються з нами за загальнобудинковим лічильником і прирівнюються вони до населеного пункту. Тому вартість для таких споживачів гривня 68. Це тариф, який застосовується для населення, яке об'єднане і платить по загальному лічильнику. Тобто немає індивідуальних лічильників кожна квартира, так? Так, так, щоб перейти на розрахунки, щоб був застосований тариф так, як от платять споживачі побутові, перший блок 90, другий блок гривня 68, потрібно, щоб був засіб обліку, лічильник відповідно повірений, відповідного класу точності. Такі, коли це все робиться, ми тоді беремо на розрахунки і укладаємо договори прямі з цими споживачами. Тобто потрібно придбати лічильник, так і встановити його, щоб дешевше сплачувати. Ну, це мова йде не про одну квартиру, це мова йде про весь всі. Будинок. Про весь будинок. Дякую. Наприкінці вересня була нештатна ситуація у Луцьку, коли був знеструмлений увесь центр обласного центру нашого міста. Перед тим була така ситуація, схожа також в Луцьку. Чому відбувається такі ситуації? Чи є якісь технічні причини? Тому що справді паралізоване тоді життя у центрі міста. Будь ласка, поясніть. Причини є, і ці причини є суто технічними. Якщо ви пригадаєте, то на початку липня місяця у нас на підстанції 110 кВт ГЛУЦ 101, яка знаходиться в районі старого нашого ринку центрального, у нас відбулася пожежа і сталося пошкодження нашого обладнання розподільчого пункту, від якого саме якраз відходять кабеля, і основною масою це кабеля, які живлять центр міста. Відповідно, у зв'язку з пошкодженням обладнання в нас виникла схема живлення центральної частини міста. Ми змушені були застосувати резервні аварійні схеми, які не давали відповідної надійності електропостачання наших споживачів. На сьогоднішній день певною мірою ми вже розробили ще додаткові заходи, здійснили ремонт деякого обладнання для того, щоб забезпечити надійність електропостачання. І фактично от з вересня місяця ми більш-менш маємо стабільне постачання центральної частини, яке, ну, воно може припинятися там з тих чи інших причин. В більшості випадків це можуть бути якісь локальні аварійні пошкодження на якихось ділянках наших мереж, але які не призводять до такого глобального знеструмлення центральної нашої частини. Зараз на цю хвилину ми вже практично закінчуємо ремонт того пошкодженого обладнання на підстанції ЛУЦ-101, і я надіюся, що такі глобальні вимкнення вже в нас, в принципі, в центральній частині міста зупиняться, і ми будемо тільки мати, як я вже сказав, якісь такі короткочасні локальні вимкнення, що ми не будемо вже. А що було причиною пожежі? Причиною пожежі було пошкодження кабельної лінії, пошкодження всередині комірки, куди заходить кабельна лінія, яка в результаті горіння дуги перетворилася в пожежу і пошкодила нам секцію шин 10 кВт на підстанції.
Дуже такі складні технічні моменти. Багато, от особливо із початком холодів, не усі запустили зразу мережі теплові в усіх будинках, так, довго ще певний час було досить холодно у помешканнях, але і до того також були із постачанням гарячої води проблеми. В деяких районах Луцька люди масово постановлювали електричні бойлери. Знову ж, холодніше використовують різноманітні прилади для обігріву квартир. Чи створює це проблеми для мереж і для обленерго? Чи буває так, що дійсно не витримує напруги, от, скажімо, якась будинкова мережа багатоповерхівки? Ну, бачите, мережа багатоповерхівок, внутрібудинкова мережа, ми не обслуговуємо її. В більшості випадків ця мережа обслуговується або житлово-комунальними підприємствами, або ОСББ. У нас межа розподілу встановлюється в більшості випадків на щитові. Тобто ми відповідаємо тільки за ту мережу, яка підходить до будинку. От. Що стосується випадків, як ви говорите, що збільшується навантаження, там, особливо в період, коли ще опалення або там з певних технічних причин не включилося, або ще не надійшла пора включення, але вже в квартирах, в оселях наших громадян є так прохолодно, є малі діти, і відповідно треба додатково включати обігрівальні пристрої. Так, звичайно, це певною мірою негативно впливає на роботу нашої мережі, тому що відбувається перевантаження мереж. Не завжди в таких випадках ми можемо забезпечити відповідну якість електричної енергії, тобто можуть бути певною мірою там короткочасні якісь пониження напруги. Можуть такі перевантаження призводити до певних аварійних вимкнень. Тобто, можливо, може спрацьовувати і захисна наша комутаційна апаратура, знеструмлювати ту чи іншу ділянку мережі, а може бути навіть і аварійне пошкодження певних наших ділянок мереж. І були також періоди, коли ми говорили про ці пікові години навантаження і про можливі віялові відключення навіть в області. Що на сьогодні? Чи достатньо стабільно працюють мережі? І чи не постає, знову ж таки, питання про такі складні ситуації? В попередніх періодах, в попередніх роках, коли ми з вами спілкувалися саме про ці от віялові вимкнення, вони були пов'язані не з можливостями мереж ПрАТ "Волиньобленерго" щодо передачі електричної енергії. З можливостями генерації. Так, вони були в основній масі пов'язані з можливостями генерації. На сьогоднішній день, в принципі, всі генеруючі установки України працюють в штатному режимі, баланс виробітку електричної енергії є задовільний, тобто в нас немає на сьогоднішній день дефіциту потужності. Якщо знов-таки не стануться якісь незаплановані аварійні ремонти тих чи інших потужних генеруючих блоків на в першу чергу це, звичайно, атомних електростанцій, то, в принципі, передумов для запровадження якихось обмежень в постачанні електричної енергії наших споживачів, застосування віялових вимкнень поки що немає. Дякую. Маємо дзвінок черговий. Вітаємо в ефірі нашого глядача. Доброго вечора. Зірвався дзвіночок. Ми продовжимо нашу розмову, але нагадаю, що ви маєте можливість до нас ще телефонувати впродовж 15 хвилин. Наша лінія буде відкрита 770242, номер нашого студійного телефону. Приєднуйтесь. І усім нагадаю, що сьогодні ми спілкуємось із фахівцями ПрАТ "Волиньобленерго". Українці пережили 5 етапів підвищення ціни на електроенергію. Останній з них відбувся у березні 2017 року. Взагалі, яка була мотивація, як подавали усім споживачам необхідність цих зростань тарифів, це необхідність модернізації мереж, так і загалом оновлення генерації. Чи дійсно були використані ефективно ці кошти, і чи можна говорити, що "Волиньобленерго" також мало позитивний ефект, скажімо, від цих підвищень ціни, і вдалося зробити дійсно щось для модернізації, для забезпечення стабільності роботи мереж? Ну, в принципі, певною мірою, звичайно, це відобразилося і на нас. З моменту підняття тарифів, обсяг нашої інвестиційної програми, за рахунок якої ми можемо здійснювати нове будівництво чи реконструкцію або модернізацію існуючих наших мереж, він виріс практично в 3 рази. Відповідно, маючи додатковий обсяг фінансування, ми маємо можливість зробити додаткові якісь заходи по покращенню електропостачання наших споживачів. Також певною мірою зріс і обсяг коштів, які нам виділяються для проведення капітальних ремонтів наших електричних мереж. Ці фонди в нас зросли приблизно майже в 2 рази.
Тобто, дійсно, від збільшення оцих от тарифів поетапних, ми, наше товариство має певні додаткові обсяги фінансування, які ми саме направляємо на покращення наших мереж, на будівництво нових мереж, для того, щоб забезпечити максимально всі потреби наших споживачів. Ну, незважаючи на те, що відбулося 5 етапів і електроенергія стала дорожчою, справді, тому що, якщо так дивитися платіжки і загалом в усій сумі комунальних платежів, електроенергія для побутових споживачів, бо відомо, що для споживачів промислових електроенергія значно дорожча, ніж для побутових, то все ж таки все одно звучать такі ноти, зокрема від голови Нацкомісії з регулювання енергетики і комунальних послуг Дмитра Вовка, що у нас тарифи на електроенергію в Україні в Європі найнижчі. Ну, він якби і лобіює підвищення усіх цін, і на газ, зокрема. От, тому, в принципі, не виключають, що електроенергія все-таки подорожчає. Можливо, є у вас якась більш точна інформація, чи має Нацкомісія якісь найближчі плани для того, аби піднімати ціни знову для споживачів? Якщо говорити про тарифи на електричну енергію для населення, то фактично собівартість електричної енергії для населення, яка би от зараз визначена для розрахунків населення, це 2 гривні 40 копійок. Тобто не доплачуємо. Тобто 2 гривні 40 копійок. Фактично люди, якщо взяти в середньому, люди платять нам, якщо так блоки порахувати по тій вартості, по тій, то середня відпускна ціна електроенергії населенню – це гривня 22. Тобто гривня дотується, тобто на гривню, кожну гривню кіловат-години дотується електроенергія юридичними споживачами. Все одно електроенергія для населення, вона є дотаційною, і вона зараз не є тої вартості, яка дійсно складається на ринку, враховуючи ту вартість, ту собівартість електроенергії, яка виробляється генерацією і витрачається на доставку споживачам. Не виключено, в нас немає точної інформації, тому що всі рішення приймаються Національною комісією регулювання електроенергетики, але не виключено, що таке підвищення може відбуватися через те, що ми бачимо, що електроенергія по своїй вартості є не тої вартості, яка складається на ринку. Дякую, Оксана Любомирівна. Маємо дзвінок з мобільного, тому вислухаємо нашого дозвонювача. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Знаєте, якраз слушна тема – тарифи. Втрати електроенергії повинні бути 4-5, максимум нерадиві 5,5. На Волині за рік втрати енергії складають 11,5%. Це ваш звіт. Скажіть, 5% це ж лягають на вартість тарифу. Значить, це просто пізніяльність. Далі, сльозами плачуть обленерго, що в них з трансформатором зливають масло. Значить, трансформатори виходять з ладу. Я згідний. Але це порадила хто? Обленерго це навчила це робити. Значить, а трансформатори виходять з ладу, це теж лягає на вартість тарифів. Чого це так? І ваша ця інфекція, оце трансформатори і масло, не тільки розповсюджилась на Україну, а вже Миколаїв вже те роблять. Скажіть, чого так обленерго пасивно відноситься до цього питання? Масло, трансформатори, і де дивається енергія? Значить, що, чиновники десь, мабуть, собі, як кажуть, дозволяють своїм друзям відключати лічильники, мабуть, так. Дякую за дзвінок. Що стосується трансформаторного масла, то так, дійсно, ми мали і маємо на сьогоднішній день, на жаль, випадки, коли сторонніми особами пошкоджується наше обладнання. Людина озвучила питання зливу оливи з трансформаторних маслів, що трансформаторів, що може призводити, і в ряді випадків нас призвело до пошкодження нашого обладнання. А разом з тим забуває питання, що відбувається так само ж і крадіжки електричних проводів, що теж несе певний збиток для нас. Ми, в свою чергу, для усунення цих недоліків ведемо постійну роботу з органами Національної поліції, але не завжди вдається знайти оцих зловмисників і притягнути їх до відповідальності, відшкодувати ті чи інші збитки, які понесло наше підприємство. Я думаю, що якби ми хоча б раз з органами Нацполіції довели справу до кінця, до судового рішення, до відшкодування збитків, можливо, це було б якимось прикладом для інших людей щодо недоцільності такої роботи. Заробіток, який вони отримують, він
не покриє їм ті збитки, які необхідно буде нам відновити. Що стосується технологічних втрат на транспортування, то всі ми вивчали фізику в школі, і всі ми прекрасно знаємо, що при протіканні струму через провідник відбувається певна втрата енергії. Відповідно, оцих от 12%, враховуючи той стан мереж, який ми маємо на сьогоднішній день, основна наша вся мережа була побудована ще до періоду незалежності, вона була сформована ще в ті періоди. Розуміємо фізичний знос нашого обладнання, фізичний знос наших мереж, відповідно, ми маємо на сьогоднішній день такі втрати. Своєю чергою ми проводимо всі можливі як технічні, так і організаційні заходи щодо зниження цих втрат. І на сьогоднішній день дійсно ми маємо 12%. І даний показник є не найгіршим в Україні. Ми, можна сказати, такі всередині знаходимося серед інших обленерго. Так що звинувачувати обленерго в якісь безпідставно так звинувачувати, що ми самі ніби губимо цю електричну енергію чи якимось своїм друзям даємо можливість користуватися нею безоплатно, ну це необґрунтовані звинувачення. Дякую вам за відповідь, але глядач телефонував до нас досить обізнаний. Дуже актуальна проблема – це електрифікація нових масивів. Дуже багато у нас зараз дається в експлуатацію багатоповерхівок. Часто жителі, ну принаймні так свідчать деякі публікації в засобах масової інформації, що є нарікання. Довго доводиться чекати від приєднання цих будинків до мережі, аби була можливість у мешканців користуватися електроенергією. Звісно, будинок не приєднаний, не буде заселятися. Чому виникає така проблема і чи бачите якісь шляхи її вирішення і взагалі як у нас ситуація із цим? Якщо ми говоримо про приєднання багатоквартирних будинків, то тут в принципі питання електрифікації даного будинку, підведення електричної енергії. Ми маємо відносини, договірні взаємовідносини по тих же самих правилах приєднання із забудовником. Тобто в основній масі це підприємство, яке здійснює будівництво, і на його замовлення ми здійснюємо заходи по створенню технічної можливості. То тут питань якраз виникає найменше, тому що забудовник, який входить в будівництво, він розраховує певні свої бізнес-плани, певні свої видатки і закладає в свій бізнес-план саме видатки по приєднанню даного там багатоквартирного будинку чи комплексу багатоквартирних будинків до електричної мережі. От. Що стосується електрифікації території комплексної забудови, саме приватної забудови, то тут виникають певні моменти, і вони в більшості випадків виникають за рахунок того, що не завжди органи місцевого самоврядування хочуть участвувати в цій електрифікації. Відповідно до статті 33 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, функція електрифікації покладена на органи місцевого самоврядування або на іншого замовника, який буде визначений на конкурсній основі органом місцевого самоврядування. От. В більшості випадків такі от території у нас відбувається електрифікація за рахунок коштів самих споживачів. І відповідно, звичайно, що на таких територіях, де виділено там 100-200 земельних ділянок, не всі земельні ділянки електрифікуються одночасно, чи, верніше, будуються одночасно, відповідно, і потребують електрифікації. Відразу тільки певна якась територія, незначна за обсягами. А обсяг фінансування для того, щоб зробити цю електрифікацію, він значний, і він передбачає там виконання там порядка 50-70% загального обсягу, щоб електрифікувати цю територію. І фінансово це для людей дорого, воно лягається все на їхні плечі. Ми це розуміємо, і то, в свою чергу, щоб вирішити такі моменти, ми намагаємося знаходити якусь спільну співпрацю, залучаючи ті самі органи місцевого самоврядування, залучаючи кошти самих забудовників. Ну і з свого боку ми йдемо на таку практику про те, що не зобов'язуємо і не ставимо вимогу щодо електрифікації території повністю всієї території, а дозволяємо цю електрифікацію виконувати почергово, тобто ті етапи найбільш важливі, на ті, які потрібні людям саме зараз на оцю от хвилину, щоб отримати електричну енергію. Маємо доволі такий непоганий досвід таких от співпраць. Маємо співпрацю із Братинською, на сьогоднішній день вже об'єднаною територіальною громадою, з Княгинінською громадою, в Маневицькому районі, з Ковельською міською радою, де вони так виступали в нас в співфінансуванні електрифікації даних територій. Якщо є розуміння оцих от трьох сторін,
органи місцевого самоврядування, забудовників і нас, як обленерго, той, хто мусить зробити цю електрифікацію за кошти замовників, то, в принципі, питання рухаються. Дякую вам за відповідь. Маємо ще останній на сьогодні дзвінок телефонний. Вітаємо в ефірі вас. Скажіть, вибачте, будь ласка, хотіла задати вам пару таких питань. Скажіть, будь ласка, мене цікавить технічне питання по 101-й підстанції. Скажіть, будь ласка, який там був дуговий захист, тому що ви сказали, що кабель загорівся від дуги. Це перше питання. Друге питання мене дуже цікавить. Скажіть, будь ласка, як у вас йдуть справи в обленерго долучення молодих спеціалістів і, відповідно, яка в них середня заробітна плата? І не тільки інженерно-технічного персоналу, а і, звичайно, обслуговуючих робітників, електриків, розряд 4, 5, тому що, виходячи з деяких даних, які даються статистичні по місту Луцьку, на сьогодні обленерго, ну, будемо так казати, пасе задніх, і в робітників зарплата досить невисока. Прошу вас відповісти на ці питання. Що стосується вашого першого питання, то я сказав, що в результаті виникнення електричної дуги у нас відбулося пошкодження комірки 10 кВт. Тобто ми мали пошкодження на кабелі, в результаті виникнення перенапруги при перехідному процесі у нас виникла електрична дуга в комірці, що й призвело до пошкодження. Комірка обладнана дуговим захистом на фототиристорах, так що проходила всі необхідні перевірки і так само сертифікацію на заводі перед тим, як ми купували це обладнання. Що стосується заробітної плати і залучення молодих спеціалістів, то на сьогоднішній день інженерно-технічний працівник нас отримує в межах 5 тисяч гривень заробітної плати. Що стосується електромонтерів 4-го розряду, 5-го розряду, то їхня зарплата так само десь в межах 4,5 тисяч гривень вони мають. Плюс до того, наші працівники отримують ще доплати за суміщення професії, за ненормований робочий день і так далі. Дякую. Дуже багато говорять зараз про ринок комунальних послуг. Є різні моменти, які нібито мають стати підґрунтям для появи в Україні все-таки такого ринку. На сьогодні також лише одна компанія постачає електрику населенню Волинської області – це ПрАТ «Волиньобленерго». Але, на вашу думку, наскільки взагалі реальна перспектива розвитку і хоча б появи ринку комунальних послуг в Україні, і що це дасть? Чи можна тоді сподіватись на там, те, що і в принципі, в чому принцип ринку? Краща ціна, краща якість, так? Тобто, взагалі, наразі поки що передумов дуже мало появи такого ринку, але, на вашу думку, в якій перспективі це можливо? Зараз якраз прийнятий закон в червні місяці, він набрав чинності, закон про ринок електричної енергії. Він фактично набрав чинності, але на сьогоднішній день і Національна комісія регулювання електроенергетики, і всі провідні і інституції, які працюють з енергетикою, вони працюють над розробкою і зміною всієї законодавчої бази, і ведеться повністю робота підготовча по формуванню нормального ринку електричної енергії. Не регульованого, а такий, який буде дійсно діяти як ринок електричної енергії. Вже на сьогоднішній день є дуже опрацьовано багато кодексів, правил. Вони ще перебувають всі на стадії обговорення, але ми чекаємо, що цей рік до кінця, наступний рік, він якраз буде переломним в формуванні ринку. Нас чекає і розділення передачі, і постачання, чекає абсолютно інший підхід до закупівель електричної енергії. Тобто дуже багато моментів, про які ще тільки в проєктах документів, але ми такого ринку чекаємо. Ми, свого боку, також готуємось до цього. Ще зараз ми пробуємо і розробляємо різні в сервіси для своїх споживачів. Я якраз хотіла би сказати нашим глядачам, розказати більше про особистий кабінет побутового споживача.
В нас дуже багато людей користуються інтернетом, і навіть люди старшого віку, які і не користуються інтернетом, вони мають дітей обізнаних в цьому, вони мають внуків, і можна, ну, розвивати цей сервіс, тому що в нашому особистому кабінеті можна і повідомити показник лічильника, і подивитися, який показник оплачений, яка заборгованість, яка субсидія, яка пільга. Тобто всю буквальну інформацію можна мати з особистого кабінету. І ще саме головне, можна оплатити через особистий кабінет абсолютно без жодної комісії. Якщо інші приймальники платежів беруть комісію, то коли людина платить через особистий кабінет, оплату цієї комісії Волиньобленерго бере на себе. І це абсолютно безкоштовна процедура, і кошти зараховується людині миттєво, тобто вона платить, списуються ці кошти з карточки, і тут же ці кошти появляються на її особовому рахунку. Ну, я думаю, що можна назвати адресою інтернет-ресурсу, де можна створити особистий кабінет. Особистий кабінет, він у нас знаходиться на нашому сайті, тобто людина заходить на сайт Волиньобленерго, там є дві такі закладки, особистий кабінет побутового споживача, ну і друга закладка – особистий кабінет юридичного споживача. Для побутових споживачів потрібно знати лише номер особового рахунку, він на кожному рахунку зазначений, в договорі зазначений, і суму останнього платежу. І людині присвоюється пароль, присвоюється код доступу, тобто вона собі заводить свої реквізити, реєструється. І ще така унікальна можливість, що вона під цей свій логін може приєднати декілька адрес. Тобто якщо людина має 2-3 квартири, чи має там, наприклад, в селі хату, вона може під'єднати і дивитися, буквально заходить на особистий по одному, за одною адресою, дивитися розрахунки за іншою, проводити оплату. Дуже багато постачальних компаній і інших надавачів послуг такі сервіси розвивають. От я особисто користуюся, моя мама проживає в іншій області, але я зареєструвалася, вона мені по телефону дає показник лічильника, я його заношу і так само проводжу оплату. Тобто це дуже зручно, я кажу, що навіть якщо люди і мають дітей, внуків, то можна це робити, використовувати, і буде людям зрозуміло і доступно. Дякую, Оксана Любомирівна. Насправді інтернет-сервіси значно зараз спрощують наше життя, і варто не лінуватися їх використовувати, вчитись ними користуватись, тому що це дійсно дуже комфортно. Не виходячи з дому, можна оплатити те, що ти використав, і відстежувати усю інформацію щодо ваших особистих рахунків. Маємо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Нагадую телеглядачам, що ви дивились передачу «Варто знати». Вас буду чекати, як і завжди, щопонеділка на телеканалі «Нова Волинь» о 19:45, і будемо обговорювати теми, які важливі для кожного. Дякую вам і дякую усім за те, що були з нами. До зустрічі.